10 канта, 9 розділ, 24 październика. Харікатха по Шрімад Бхагаватам. Оповіда Шрі Шукадева Госвамі. Махамуні, Махамуні Шрі Шукадев. А гопі мовлять до Яшоди. Не вживались ми жодної тантри, щоб то Гопал мав хіба якісь моці, що ти не можеш зв'язати го. Зв'язала тилі тих лін і не можеш зв'язати. Цілий час не старший тобі довгості двох пальців. Для чого? Для того, якщо ви маєте тільки преми, то не вистачить, щоб прив'язати до себе Пана Бога. Махаджани мовлять, що з премом ще мусиш мати дуже велике прагнення. Моя Яшода найперше мислила, мой син, мой хлопчик, прив'яжи його. Гопі, вони сміялися і мовили до Моя Яшоди, пусть його. А Моя Яшода мовила, то ви зробили так, що він став ще злодієм. Ви хотіли, щоб він приходив і їв від вас масло і йогурт? Вино, єсте сі виновні в тим, що він став злодієм. Нема засінгу. Алло, даун. Моя Яшода дуже хотіла прив'язати Гопала і повідала, що б сі не стало, я обов'язково прив'яжу його. Вона вже була дуже змінчена. Jej włosy były takie rozpuszczone. Na jej skórze pojawiły się takie pot, krople potu. Chociaż tymczasem, ten czas kartiku, już było trochę zimno, ale Maja Yashoda tak się starała, że było jej gorąco. Zobaczył, jak stara się jego mama, żeby związać go, Gopal pomyślał. Zobaczył staranie, jak starała się mama, Gopal poczuł takie miłosierdzie do niej. On pomyślał, dobrze, niech mnie zwiąże. Ten nastrój nazywa się kripa. Serce Gopala tak stało się takie, serce Gopala się stopiło i on pomyślał, dobrze, niech zwiąże mnie. Он почув співчуття до своєї мами. Хто в тій лілі мусить почути співчуття? Його мама чи він сам? Шукадева мові, кріпа появилася в серці Гопала. І помислив, окей, нех мама зв'яже мені. Прив'яже. Як він то помислив, то одразу тій ліни їй старшило. Десятий день появилися Радаконда і Шемакунда. Радаконда і Шемакунда знайдуємося тут вічні, бо то є королівство Ніття Ліли, вічних гір. Але в часі прокат Ліли, видається, що те місце появляємося в часі Ліли. В Шишвості тут і була Кришна Ліла. Потрохи звикли люди, вони запам'ятають адхами. Але коли приходить час Ліли, Дхама отвірася. І по тим, як все скінчить апракат Ліла, видається, що те місце, всі запам'ятаємо о них. Але як приходять товариші Пана Бога і сам Пан Бог, то знову в те місце отвіраємося. Буства Дхами, Шастри, вони грають хованого. Вони можуть ще появитись, а можуть ще сховатися. Харі Бхакті Віласа оповідав місяцю Картіка. Санатан Госвамі Пад. Він зібрав всю інформацію з Пуранів і описує. Сказали, що не можна каліція прийти. 100 разів сказали. Дякую.
W ten dzień Bahulasztami, miesiąca Kartika, wszyscy, kto przyjmie kąpiel w Radakundzie, będą bardzo drogi dla Hari. Shri Krishna będzie bardzo zadowolony nimi. Shri Krishna sam zrobił Shrimati Radharani, Shri Krishna sam zrobił Shrimati Radharani królową Вриндаваны. Радакунда — то место Радарани. На Аштаме, Кришна Аштаме, месяце Картика, тен, кто вельби Радарани, и в компасе в Радакунде, тен бенди бардзо дроги Шри Кришне. Ми мовилися о тим, що без преми не зрозуміти там татве. Але опроч преми мусимо мати ще прагнення і таком жаж, таком таке дуже моцне прагнення і розвонка. Коли Кришна відшед від місця танця раси, всі гопі почали дуже терпіти. Навіть в лілі Рада Кришни єдний преми то не вистачає, не вистачається. Такий характер Шри Кришни. Он любить, коли бактові чуємо розвонку з ним. І в такий спосіб он тішиться різними настроями бактов. Радаконда, Шьямаконда, вони са вічні. Вони тут вічні проявлені. Але в часі прокат ліли, прокат ліла Ради Кришни, яка була виповнена сміхом і жартами, в тим часі з'явилася Кунда, яка описана, та ліла описана в Пуранах. В Вараха Пурані можна знайти дуже інформації о Кунді. Там теж описуємо Говардана Парікрам. На півночі Манасі Гангі відбулася велика така битва. Кришна Вриштасур. Він прийшов як великий бик. Його тіло було до самого неба, того бика. В кінці Шрі Кришна він виграв того демона тут, на тому місці. Шрі Кришна взяв його за його роги, жуть його на землі, як мокром, подобне такому мокром, мокрій шматці. Так он поконав його думи. І потім Радарані і гопі повідали до Кришні: ти єстесь, хроніш биків і кров, а сам забив бика? Кришна відомо, що хотів все вияснити, що то не був бик, то був демон, який прийняв форми бика. Я не забив крови, я забив демона і охоронив Враджамандали. Але Радарані повідала, навіть Вритрасур був демоном. Так, зовнішньо він виглядав як демон, але був сином Браміна. Для того в Куранах мовище, той, хто забиє Браміна, він робить гжех. І так, ти зробив гжех. Зараз ти мусиш прийняти компіль во всіх святих жеках того свята. Тільки втеди ти будеш мог очистити той гжех. Слышен сто, Шри Кришна. Так стався зви, але то було неправдиве. Пусть стонт, є ще чого. Правим стопом Кришна сі удержив у землі.
I to z tego miejsca pojawiła się sama Ganga. Uderzył. Śrimakunda jeszcze nazywałem Sharna Ganga, dlatego że ona idzie od samego dolu, jak woda Ганга называем Чарная Ганга, для того, что она выкопала лотосовые стопы Кришны. В том месте Говинда приволал все святые реки, и они появились тут. Так направо, в лотосовых стопах Говинды уже иснеют все святые места, реки, то оповеда народом Дастакур. И на очах появилось все bardzo piękne jeziora, i Шри Кришна взял в ним компель и очистился. За помощью своего флета он заволал Раджабаси и поведал: «Я сделал таком пенькном кунде, Радарани, а что сделала ты? Ты в своем жизни ничего не сделалась», — говорил Радарани. Ты поведал, что я там грешником, бо забил быка. От того мой грех пришел на тебе. Радарани не могла толеровать это слово Говинды. И она тоже, засудовала себе сделать кунды, свое езера. Езера, которое позволяло бы всех от аппаратов. В Варахапуране говорится, что Радакунда дает наивысшее такое доброе. Добро. Найвище користі. Радарані здавалося зробити своєм кунди, і вона була дуже пінкна. Та кунда визволила з всіх жехов і стіра всі апаратхи. І так всі апаратхи забіра. Вона є дуже пінкна. Радарані зробила йом своїми руками. Том кунде. В 10-м канте то Шримад Бхагаватам Шрила Вишванар Чакраварти Пад оповеда, як Рада Кришна жартує над кимсь, не слушай. І в той лілі появилася Радакунда. Ми будемо мовить Том Лиле, як їй описує Шримад Бхагаватам. Бхагаватам описує, як Риштасура був виграний, але там не мовився о Радакунді, але в інших грантках мовився о Радакунді. І наші ачарьові назбирали різну інформацію з різних пуран. І написали то, щоб ми могли тішитися тим. Шри Кришна створив такі святі місця, але гопі, вони всі не робили якомусь дхарми чи карми. І для того Кришна жартував над ними, мовіонс, що вони в житті нічого доброго не робили. І для того Радарані здецидувалася зробити їзерку. Перед тим, як Риштасур згинув, він своїм копитом удержив так по землі. І Радарані підшла до того місця і зашила там копать там землі. І так зробила там таком дюрке. І Кришна мові: «Окей, то вести з моєго озерка води.
do swojego jeziorka. A Radharani mówi, nie, ta woda jest nieczysta, bo ty zabił byka i tam się kąpał. I ta woda teraz w twoim jeziorku nie jest czysta. Radharani i Gopi wzięli wodę z Manasi Gangi. Radharani powiedziała, mam tysiące koleżanek, my weźmiemy Gangi i wypełnimy to moją kundę wodą z Manasi Gangi. Wtedy święty rzeki sami zaczęli mówić do Radharani. Radharani powiedziała, co wy chcecie? A święty rzeki powiedzieli, my przyszli tutaj, bo tego pragnął Krishna. Ale jeśli my nie dostaniemy od ciebie łaski, to co my będziemy robić? My chcemy dostać twojej łaski i my chcemy wypełnić twoje jeziorko też. Radharani wtedy, patrząc tak wzrokiem swoim, powiedziała do Krishny, ty zrobił swoje jeziorko i był taki dumny, a teraz patrz wszystkie te rzeki, patrz, proszę mnie, żeby być w mojej kundzie. Они хотят быть у меня. И она сказала, хорошо, входьте туда. И все святые реки своим потоком так взломали землю. Те реки взломали землю между Радакундом и Шьямакундом и выполнили своим потоком Радакунда тоже. И та часть, где Радакунда, Радакунда с Шьямакундом так в отчасе начала называть та часть Санга. Кришна поведет, что у Радакунды будет больше слава, хвала, ниж у моей кунды. И Радарани поведела, ну, ведомо. Что тут и мовить? Ведомо, что хвала моего озерка будет больше. И забачьте, никто не мови, поеды на Шьямакунды. Никто так не мови, все мови, поеды на Радакунды. Кришна поведел, что я бенды, что день робить компель в Радакунде. И тот, кто бенди мешкать на брегу твоей кунды, тот бенди очень дорогий для меня и достанет премы. И Радарани поведела, Прананат, я бенды, что день брать компель в твоей кунде. І те, хто же бендом мішкать на брегу твоєї кунди, тен впевні достані моєм ласка. В тій кунді вічні знайдується сам Кришна. Все, що Кришна повідів про Радха і про Радха кунди, то Радарані повідяло про о Кришні і о Шьяма кунді. Сводич Радха кунди, то як сводич Радарані. Хвала Шьямакунди, ой, Радакунди, то яко хвала Радарані. Радакунда, то і є Радха. Для того приймуть їх схоронення Радакунди. Нема ружниці між Радхом і Радакундом. Вриндадева зачала оздобляти ті кунди. Вона оздобила Радакунди, Шьямакунда, джевами, ліанами, цілим ласом. І вона завжди оздобляла то місце і хроні то місце. Ти лілад. Тут відбуваємося ліли. Саме укриті ліли Радамадави завжди відбуваємося тут. Я прийму схоронення у Радакунди. Тут і знайдуюся дуже ліла сталі. Мейс ліл святих. Тут і дуже святих кунд. Але ми ніколи не слышали, що такі хвали, що хтось, якщо прийме компіль в інших кундах, то він достає преми. Преми, які
Każdy człowiek, który przyjmie kąpiel na Radakundzie, dostanie Madhurya Prema. Madhurya Prema jej nie ma nawet u innych gopi. Tylko biorąc kąpiel w Radakundzie, można dostać tą premę. Ten, który chociaż jeden raz weźmie kąpiel w Radakundzie, dostanie Madhurya Prema. Nie Vatsalya Prema, nie Dasya Prema, nie Sakya Prema. I nie просто, nie po prostu Madhurya Prema, a Rada Prema. To się różni się. Tą Radę Prema dostajemy tylko, kiedy ktoś dostał Radarshan Radharani. Wszystko inne możesz dostać robiąc sadany. A widząc Radharani, możesz dostać Premy po prostu widząc Radharani. Darshan dostał. I dlatego, niezależnie dlatego, macie kwalifikacje, nie macie, dziecko, mężczyzna, kobieta, nieważne kto przyjmie kąpiel w Radakundzie, to na lianie jego serca otworzy się lotos premy, Radharani, Rada Prema. Biorąc kąpiel w Radakundzie, można dostać Radę Premy, którą nawet nie mają w Radżagopi. Ja przyjmuję pełne schronienie u tej Radakundy. Sam Shrima Sundar modli się o tym, żeby dostać chociaż jeden wzrok Shrimati Radharani. Krishna zawsze znajduje się tutaj i robi kąpiel na Radakundzie. Ten, który przyjmuje schronienie Radakundy, codziennie bierze kąpiel w Radakundzie i służy Radakundzie. Kiedy Radharani jest w manie, tak zlości się, i Krishna nie może dostać jej wybaczenia, to on wtedy bierze kąpiel w Radakundzie. On nie może poradować Radharani. I wtedy on idzie i bierze kąpiel w Radakundzie i modli się w niej. I oferuje jej wodę i kwiaty. I wtedy on od razu już dostaje darshan Radharani. To tak i jest wpływ Kundy. Ten sam sposób Radharani przyjmuje schronienie u Shyama Kundy. Dla tego, żeby spotkać się z Krishną. Радакунда обдажа премом. То, что реализовали махаджаны, Як Радарані, она Кришна, Шри Кришна Прия, в той сам способ Радакунда, Кришна Прия, Кришна Радакунда, Танец Радакунда, и далеко да Вриндаван, Бжек, Ямуны, завших так само месяц где отбывался танец раса, то в Шенди Махаджаны описуем хвалы этих месяц. Але вище, ніж місце танця раса, то є Гавардан, який сам є Кришном. Кожна Гірірат Шила, то є сам Кришна. Кришна своїм рейком тримав 7 днів Гавардан. Для того Гірірат Гавардан лічиться вище, ніж місце танця раса. І лепій мешкати коло Гавардана. В окренгу Гірірат Гавардана дуже реалізувати
ceniła w krajach ta zawsze a nie ma protekcji. Jak to my wyjechamy z Radakundy, Sadaczaru przychodzi koniec. Jeśli wy wyjechaliście z Dhamy, to od razu to, co wy stracicie, to jest Sadaczar. Jeśli Sadaczar sam odchodzi, wtedy co zostanie? Dlatego ta atmosfera, ten Sadaczar, ta Siddhanta, ta Anugati, tutaj, na Radakundzie. Może ktoś nawet, ktoś tak powie, że ktoś coś robi źle. Wszędzie to nie ma znaczenia, co wy robicie, a na Radakundzie ktoś może podejść i mówić, że robicie coś źle. W ten sposób Radakunda i zewnętrzny, i wewnętrzny, to jest potok premy, to jest łaska, łaska Mahaprabhu. On przyszedł tutaj i otworzył dla świata Radakundy. Dzięki łasce Mahaprabhu, jutro znów spotkamy się dla Harit Kathi.